пиріжки сьогодні будуть з картоплею. Картоплі, зварили картоплі, насмажили туди цибульки і помастили хорошо, і все, і добра картошечка, будемо так ліпити. Смажені пиріжки – то найулюбленіша страва, яку у рідному селі готували чи не щотижня. Пригадують в родині переселенців з Новотроїцького, що на Донеччині. Тепер їх смажать у Хмельницькому. До Хмельницького ми попали 7 березня. Війна почалась 24-го, а ми виїхали 3 березня. Ми живемо під Волновахою. І ми виїхали від тіля 3 березня, і ми їхали, оце 4 суток. 71-річна Лариса Бондаренко розповідає, чому довелося покинути рідну домівку. Проходить в нас траса Донецьк-Маріуполь, і ми живемо прямо на цій трасі. І Єленівка, потім Новотроїцьке, а слідом за нами Волноваха. І оце нас Волноваха почала бомбити Волноваху, і на нас оце попало. На наше село кинуло 3 бомби, і ми опустилися в підвал. Коротше, світла немає, газу немає, води немає, магазини закриті, нічого немає. У Новотроїцькому жінка жила із дочкою та зятем, які мають ментальні розлади. У Хмельницькому, як і у рідному селі, єдиним доходом родини є пенсії. Діти інваліди дитинства обоє. Вони за мною, нема більш нікого. Його батьки померли, і я одна. Моя дочка переболіла в дитинстві менінгітом. І дуже, дуже боліла вона. Ми думали, що вона не вижена. Вчилось воно відставання в розвитті, тому що вона уші не чули. Отакий був менінгіт, що прогнивали були перепонки там все на світі. І пішло мозги, мозова оболочка тут. Доця, да. Давай сідай, мені трошки помагай. Помни трошки картошечку, мені помни. Давай. З дочкою і зятем, каже Лариса Бондаренко, 24/7. Я їх не можу так бросити, щоб оставити, щоб десь мені лягти навіть в лікарню. Я переживаю. Я там вдома, звісно, не так переживала, там вже всі знають, усі є та сама. Тут чужий город, чужі люди гуляють самі, у магазин ходять самі, я пишу записку. Гроші не розумію, звісно. Диви, який пиріжок. Гарний пиріжечок вийшов. Диви, який. Давай ще. Давай. Ілля та Оксана разом 27 років. Познайомились в спеціалізованій школі. Кажуть, пам'ятають першу зустріч. Вперше я побачила його в школі. Був хорошим, спокійним хлопцем. Мужина хороший, гарний. Родину переселенців відвідує двічі на тиждень, каже соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас Хмельницький» Тетяна Поліщук. У нас під опікою в домашній опіці вони з червня місяця. Допомагаю їм по господарству, так як їй важко ходити, їй важко спускатися, треба сходити в магазин, треба принести води, деколи поприбирати треба. Також благодійний фонд надає їм допомогу продуктовими наборами щомісяця, засобами гігієни. О, дітки, пірожочки вже готові. А ну, будемо пробувати час. Маленький. Ой, ми мріємо всі з моїми діточками попасти на рідну землю. На рідну землю. Я приїду, я буду цілувати. Буду плакати, звісно. Валерія Курій, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.